Піаніно в парку, піаніно просто неба, піаніно для всіх. Такі чутки поширились поміж людьми на початку серпня. Хто гуляв у ті дні парком імені Шевченка, був свідком якихось цікавих маніпуляцій з фортепіано, яке встановили поблиз літнього театру. Але ніхто не знав, хто і для чого. А я знаю. Це волонтерський проєкт, створений двома друзями. Одна з них – наша журналістка Надія Басіч. Фортепіано на вулиці – ідея не нова, вона доволі поширена в світі. Але великий і, головне, справжній клавішний інструмент «Просто неба» досі викликає у перехожих цікавість і приємні емоції. Для чого в парку піаніно, наскільки складно втілювати такі ідеї та який сенс проєкту, розкаже сама Надія. Два дні активної і напруженої роботи, місяць зустрічей, узгоджень концепцій і створення ескізів, та ще кілька місяців на роздуми. Саме стільки знадобилося, аби з нуля створити робочу музичну локацію посеред міста. Ще у лютому до мене підійшов мій друг, ми з ним спілкувалися, він сказав, що у нього є така ідея купити фортепіано, його розмалювати і встановити в місті. Просто так, просто для людей, щоб вони підходили, там могли там гуляти, грати. Великий інструмент просто серед вулиць може стати незручним елементом для інфраструктури. Тож підійшли до цього відповідально. Звернулися за допомогою до архітекторів. Парк обрали, зрозуміло чому, тому що це місце, де є великий транзит людей, де загалом повинні відбуватися отакі арт-події, і музичні, і якісь художні, і так далі. Ми згадали про те, що у нас є класний літній театр. Це така намолена локація, так, куди люди йдуть. Вони звикли, що тут є концерти. У ньому відбуваються концерти різні, у тому числі і досить такі, нестандартні. Тому це місце було найкраще для того, щоб оця гарна річ, наше піаніно, наш арт-об'єкт оселився саме тут. Вся ця історія – це від нас, лише від нас, тобто це за свій ресурс, за свої кошти зроблено. Тобто ми придбали вживане піаніно, ми домовилися, знайшли художника, який погодився безкоштовно, просто там заради себе, заради такого проєкту його розмалювати. Ми разом придумали, як саме його розмалювати. І, власне, звідти пішла оця там назва, ідея, там, як піаніно під зірками або там ноти в небо. Олег – дизайнер і художник. Уже 5 років займається каліграфією. Від розмальовок на партах на першому курсі університету перейшов до оформлення інтер'єрів та інших об'єктів. Ще зі школи подобалось графіті на стенах, більш свободно. Ми цим займалися, потім вирішили перейти до чомусь, що можна таке ж ярке, але на листах проще було робити. Це була каліграфія, в ній теж зберігається свобода якась, ритміка своя є. Ну, во-первых, мені подобалася сама ідея піаніно під небом, то, що можна з того угодно поіграти, прийти. І концепція теж дуже подобалась, зі зірками, все зі зірками, молоді зірки грають, і, в общем, так, сама ідея, концепція, подобається, щоб не участвувати. У нас просто художник спитав ось по ідеї. В лівому верхньому кутку повинна бути фраза якась. Яка? Я спитала в Роми, Рома скинув мені як приклад, і мені вона дуже сподобалася, тому що вона якось відображує, власне, ідею самого проєкту, що неважливо, хто ти, неважливо, де ти і як, ти не повинен себе стримувати, і музика, вона повинна йти від душі. От тому там я слухаю не музику, слухаю твою душу. Аби розказати місту про появу музичної локації з піаніно, на якому можна грати, влаштували невеликий концерт. На запрошення відгукнулися музиканти різного рівня підготовки, різних напрямків. Для кожного виконавця виступ на відкритій локації став чимось своїм, особливим. Сегодня мы пришли открыть этот прекрасный проект. Очень рады, что дети в парке находятся и заодно и побегают, и поиграются. То есть будем постоянно участвовать у вас.
хоче музика донести до людей, щоб вони були більш творчі, більш розвивалися і хотіли йти до музики. Щоб поділитися своїми талантами, щоб нові ученики до нас приходили, щоб ми знайомили, щоб ми допомагали грати. Дорога й длинною, доночкою лунною, да з пісні той, що вдалі дід звіня. Да з той старинною, да себе сторонною, що по ночах так мучила мене. Мені інтересно, концерт, особенно после длительного карантина, да, чтобы как-то показать свое творчество большему количеству людей. So when the summer rain, so when the summer rain, so when the summer rain, ты все мокра. Ми джедаї, ми завжди на світлій стороні, а це якраз прояв світлої сторони. Ми страшно любимо, особисто я, не знаю, як Саня, от в такому форматі концерти. У нас їх було небагато, але коли випадає можливість, це такий челендж творчий для нас самих. Тобто за допомогою мінімальних художніх способів і технічних якихось, тобто просто за допомогою фортепіано або роялю, ми намагаємося створити атмосферу подібну до повноцінних рок-шоу. Сьогодні був такий маленький епізод. Ще просто такий інсайт. Ми вчора грали на байк-фестивалі, і сьогодні треба було почистити карму. Все. Если я с утра не поиграл, настроение у меня будет так себе. Моя работа связана с тем, что я много нервничаю достаточно, и музыка — это то, что держит меня в балансе, то, что выравнивает мое настроение, то, что в целом успокаивает меня по вечерам и ради чего хочется иногда дальше жить. Здесь прийшло 5 чоловік, 5-6 исполнителей, може хтось з вулиці і так далі прийшов. Но вот эти люди, їх ніхто не заставляв. Вони прийшли для того, тому що вони чувствують, що їм хочеться це послухати. Живое исполнение. Воно не так часто в нашому місті відбувається, поэтому вот то именно культурирование. Уже з відкриття проект почав працювати так, як і задумували. До гри на фортепіано долучилися не тільки запрошені музиканти, а й просто перехожі та слухачі. Мой папа очень хотел заниматься музыкой, но у него, к сожалению, не получалось это. Вот, и он мне это сказал, я тоже люблю музыку. Я сказала: "А я тоже пойду". Для детей, у которых дома нет инструмента, нет возможности тренироваться, можно здесь прийти и порепетировать. Просто свои дети играли все, учились играть во всяком случае. Только один закончил музыкалку. Поэтому возможность поиграть кому-то и услышать живую музыку, это живая музыка, вот это вот не сравнится с электронной музыкой. Это изумительно, просто хорошая идея. В принципе, здесь для того, чтобы понять, что открылось это пианино, нужно было провести такое мероприятие. А дальше уже люди, в принципе, в парке Шевченко и так далее, они ходят сами по себе, подходят, им это все интересно. Кто-то попробует, кто-то нет. Какой-то маленький ребенок потыкает. Не у всех есть возможность такая, да. Какой-то маленький ребенок потыкает, да, а потом такой: мам, я хочу там музыкальную школу. И так и происходит вот этот вот процесс. Дуже круто, что з'являється
ось такі інтерактивні ініціативи. Локації, такі ініціативи. Так, звичайно, це може здаватися, що це така крихта, піщинка в пустелі і крапля в океані, але менше з тим, от з таких дрібних деталей і створюється те, що називається сучасна культура, ну, в традиційному розумінні. Всі давно гарнію втекли. В мене вантажники спитали, скільки воно тут буде стояти. Я кажу, ніхто не знає, тому що, по-перше, погода, там дощ, сонце, це все ж таки відкрите повітря і багато людей. Тому ми будемо слідкувати за ним. Головне, щоб до цього арт-об'єкту приходили люди, яким хочеться поділитися музикою, хочеться поділитися своїм вмінням і хочеться зібрати аудиторію. Концертні майданчики закриті, вони потребують такої дуже складної організації там і так далі. А у даному випадку будь-який митець, будь-який музичний виконавець, який хоче поділитися своїм мистецтвом, він може позвати навіть друзів, так, влаштувати такий якийсь концерт, от просто сьогодні захотілося і заграв. А люди, які є у цьому місці, у цьому парку, вони ж почують і прийдуть. І насправді відкриття об'єкту, воно саме про це і свідчило. Коли ти розумієш, що ти можеш комунікувати взагалі з будь-якими людьми, це додає енергії і додає бажання продовжувати і щось робити просто від душі, від серця. То поки що Україна строє, Україна працює, ми будемо грати. Зазирнути нам, як готові к місяця. Несвідомим снам, в очі подивитися. Hey, yeah.